Drodzy szanowni bracia kapłani, z księdzem kanclerzem, z dziekanem na czele, drogi księże proboszczu, bracia, siostry, poświęceni Panu Bogu w życiu konsekrowanym, szanowny Panie Konsul, siostry i bracia, parafianie i goście, wiele tytułów na przestrzeni wieków chrześcijanie nadawali Matce Najświętszej. Świadomiąc czasów apostolskich, że jest ona kimś wyjątkowym, że jej rola w historii zbawienia jako Matki Odkupiciela jest niepowtarzalna, a ona jest najskuteczniejszą orędowniczką Boga. Stąd właśnie tak wielka ilość obrazów, ikon, figur. Stąd tak wielka liczba sanktuariów rozsianych po całym świecie. W drobnych sprawach Maryja pomaga. Pomaga w sprawach wagi międzynarodowej, światowej. Wiele było, przecież jesteśmy w czasie wojny, takich wydarzeń, kiedy Maryja odwracała losy wojen, losy bitew. Jak choćby pod Lepanto w XVI wieku, Wielka Morska Bitwa, kiedy cały lud chrześcijański modlił się na wezwanie papieża, naruszając i przyszło zwycięstwo z przeważającymi siłami muzułmańskimi. Ocalona została chrześcijańska Europa. W następnym wieku powtórzył się najazd Wielkiej Północy ze Szwecji. Wtedy Maryja okazała się tą, która broni Jasnej Góry, która broni chrześcijaństwa. Od tego czasu kult obrazu częstochowskiego rozchodził się i promieniował na całą Polskę. A trochę później król Jan Sobieski, narodzony pod Lwowem, bronił całego chrześcijańskiego świata. Jego rycerze szli ze sztandarami, na których było hasło w imię Marii. Wiele pomniejszych wydarzeń. Mamy tutaj przecież niedaleko Stratecz, miejsce, gdzie, jak głosi legenda, Maryja stała się ścianą, która uchroniła miejscową ludność przed Tatarami, którzy nacierali na wioskę. Nie mogli znaleźć wejścia do groty, w której schronili się mieszkańcy i tak ocaleni. I po drugiej stronie Lwowa, w Zubrzy, na terenie mojej parafii, w cerkwi greko-katolickiej znajduje się niedawno odnowiony piękny obraz, który upamiętnia taki lokalny cud, kiedy również chroniąc się, uciekając przed Tatarami, 15-letnia dziewczynka Zosia modliła się do Matki Bożej i w niewytłumaczalny sposób stała się dla nich przeźroczysta, niewidoczna, ocalała. Takich wydarzeń większych, mniejszych, takich wydarzeń, które dotykają także naszych rodzin i nas osobiście, jest bardzo wiele, ale ważne, byśmy je potrafili zauważyć. Drogi bracia i siostry, na pewno w tej wojennej czas wyznamie tyle jedy, jak i słowa, jakie my bardzo razy czuję, jak i zwaniamy, jak i zuczat po nowomu. I tak można z środni podewety se na tej zaklęk Matki Bożej neustannej pomocy. Неустанна поміч. Маємо війну, молимося за її заступництвом. Випрошуємо мир, випрошуємо здоров'я для поранених, випрошуємо злагоду для нашої країни після завершення війни. Бо все одно віримо, що вона насправді допомагає. І той культ Матері Божої неустанної помочі, який старовинний, але з половини 19 століття завдяки папі
пијао динацтво по жирца з Риму на весь світ, він також нам показує, що ми, як християни, думаємо про Матір Божу. З моїм другим братом недавно помінявся настоятель, прийшов нові годи і каже, найважливіше впровадити богослужіння до Матері Божої невстанної помочі. І це була перша його рішення, і він її увірний, і з кожним тижнем більше людей приходить на це богослужіння. Що це означає? Невстанна помоч. Думаю, що це таке трошку не сучасне. Невстанна, постійна. Бачите, ми є люди не дуже постійні. Є така проблема, певно, сучасної людини, що вона є непостійна. У тому, що важлива і у різних дрібницях. Люди є непостійні у важливих справах. Вони можуть дотримуватися подружні присяги інших обітниць, постійно міняють професію, може не кохане, але щось це каже про сучасну людину. Постійно люди міняють роботу, постійно шукають чогось кращого. Навіть подивіться, як ми дивимося телевізор, пульт і постійно міняємо обробки, постійно міняємо програми. Дивимося супроводенько і щось інше, і щось цікавіше, і ще раз. Так можемо дивитися годину, дві години і нічого не побачити, бо постійно чогось шукаємо. Такими, на жаль, є. А кожен, хто мав справу з засобами масової інформації, знає, що найважливіше є те, щоб стаття була не те, що цікава, але коротенька. Це має бути коротенька, як СМС. Так, бо ми не постійні, бо нам не цікаво, бо ми постійно щось мусимо міняти. А Мати Божа – це протилежність цього. Вона є постійна. Вона є відображенням Господа Бога, який є постійний, який не міняється. Вона є як матір, як справжня матір, яка має терпіння, має терпеливість до своєї дитини, маленької дитини, яка ще нічого не розуміє і плаче. Але також до старшої дитини, яка могла десь там загубитись на дорогах життя. Марія є як той батько з притчі про блудного сина. Вона завжди чекає нашого повернення кожної дитини. І так кожна мати чекає на вернення своєї дитини, якщо вона відійшла з дому, відійшла від Господа Бога. Бо вона є постійна. Матір, кожна добра матір є постійна у своїй любові до дитини. Тим більше, Матір Божа є постійна то в тих відчуттях до нас. Вона не ображається, вона чекає нашого повернення. Вона не міняється під впливом того, як ми міняємося. Це дуже важливо для сучасної людини, що Бог є постійний, і відображенням цього є постійність також Марії відносно своїх дітей. І поміч. Це також трошки таке несучасне. Може зараз війна, трошки по-інакшому це сприймаємо, але нормальна людина не хоче поміч, вона хоче собі сама дати раду. Є багато релігій, які проголошують, що людина може спасти себе сама, що їй не треба нікого, нічого до спасіння. Християнство – це протилежність, каже, ні, ми нічого самі не можемо зробити. Навіть наші добрі вчинки, вони, їх якби, навіть якщо, не знаю, яка кількість їх була, їх самого до спасіння. Ми не можемо себе спасти своїми вчинками, своєю праведністю. Ми можемо тільки очікувати спасіння від Господа Бога. Він приходить з допомогою до нас. І так само Матір Божа, її посередництво, її опіка, її заступництво за нами Господа Бога. Це дуже важливо. Щоб ми також треба мати покору, щоб приймати цю поміч, щоб бути свідомим того, що я собі
сам. Не вистачає, мені треба зовні помочі. Мені треба тої допомоги, яку може мені дати Марія, як та, яка заступається за мною. Ми чули Євангеліє про перше чудо Кані Галілейській. Деякі богослови кажуть, що це найважливіша Євангелія про Марію. Бо там є про Марію те, що найважливіше записано. Це Євангелія від Луки, від Йоанна, показує нам, як Марія піклується про нас також сьогодні. Бачите, є проблема. Всі там веселяться, п'ють, їдять. Марія бачить проблему. Ніхто ще не замітив, що є якась проблема. Навіть староста, можливо, про це не знає. Вона вже побачила, що треба допомогти, треба допомогти, треба врятувати те молоде подружжя. Це також не випадок, що перше чудо, яке Ісус зробив, перше зробив на прохання своєї матері, яка мала так велику віру. Може, вона до того, що жодного чуда Ісуса не бачила, але мала віру, що він може це зробити. А друге, що він це чудо робить заради родини, заради молодого подружжя, яке таким чином врятував від сорому. Марія побачила. І Марія підходить з практичною допомогою, практично допомагає. І лишає нам ті слова, які не звертається до суду. Зробіть все, що вам скаже Ісус. Це найважливіше в якому сенсі, розуміло, після тих слів, коли Марія погодила стати матір'ю Спасителя, це найважливіші слова Марії. Слова, які вона звертається до нас, до кінця світу буде звертатися. Зробіть все. Зробіть все, що вам скаже Ісус. Це сенс нашої марійної побожності. Це сенс марійного культу. Вона звертає увагу на Ісуса, вона не зосереджує увагу на собі, а хоче, щоб ми робили те, що Ісус нам скаже. Він є Господь, Він є Спаситель, Він має слова життя вічного. Брати і сестри, між тими словами, якими Мати Божа зверталася до людей на прикресі відів під час різних об'явлень, є ті слова, які Марія, яким звернулася 105 років тому до дітей Сфатима. Це дуже важливі слова. Кличе Марія світ до навернення, кличе світ до повернення на дорогу спасіння, кличе до того, щоб люди побудували молитву саме на землі. А є там також такі дуже цікаві слова, якими Марія звертається до людей, які не розуміли, про що йде, щоб молитися за навернення Росії. Діти не розуміють, що це Росія. Десь там село в Португалії, кінець світу, і на протилежному кінці, то навіть не Європі, а на світі, якась Росія, діти не знають, що йде. Вони так зрозуміють, що це якась дуже погана грішна жінка. Ну, можна сказати, сильно не помилилися. Але власне ці слова є дуже цікаві. Молитися про навернення Росії. Вчора я був в Польщі і був здивований, майже на кожній службі молилися за мир в Україні. Це очевидно, в кожній польській парафії, кожного дня люди моляться за мир в Україні, за перемогу. Але там молилися також про навернення для окупантів. Це дуже мене місце вразило. Бачите, це є сповнення тих слів, які Мати Божа сказала 105 років тому, щоб молитися про навернення Росії. І то були слова сказані перед жовтневою революцією. Тобто не йде ще про комунізм, бо Марія також
Сатана, щоб Росія, щоб молити себе те, щоб Росія виправила свої помилки. Ще не було комунізму. Знаєш, було декілька місяців тих революцій, які це були помилки. Можемо догадуватися. Читайте дуже цікаву книжку польською мовою, називається «Święta Rusi». Автор це історик французький Алан Песанком. І він так достатньо показує в тій книжці, що та Московська Русь, вона є не свята. І це не є тільки причина той час комунізму, але це також є сотки років, коли вона відвернулася від західної цивілізації, від християнства в якому сенсі, коли люди перестали, то знов в іншій книжці описує інший автор, показує, як люди сотки років в Росії не сповідалися, не прочищалися, не ходили на службу. Більшість, ну, не скажу всі, але майже всі, сотки років. Тобто були церкви, але були пустенькі. Не було катехізації, жодної катехізації. Може ви маєте такий досвід, але я, на жаль, маю також людей, які прийшли до нас, біженці, гості з Східної України. Я вам скажу, що ніхто з тих людей, які я зустрів, не ходить до церкви, а то було поза 100 людей, може 200 людей. Крім одної людини протестантської і мусульманів, вони мають своїх храмів. Ніхто з тих людей, з якими я розмовляв, не ходить до церкви. Половина з них – це релігійні люди, то ті, які приходять Пасху посвятити раз в році до церкви. І це є Східна Україна, в Росії набагато більше. То люди, які жили сотні років без Господа Бога, і, напевно, Марія має це на увазі, коли просить, щоб ми молилися за навернення Росії. Щоб ми просили Господа Бога, щоб дійсно наш ворог, наш окупант, щоб він навернувся на дорогу християнського життя. Бачите, 30 років пройшло від того, як закінчився Радянський Союз. Скільки помінялося в нашому місті, скільки помінялося по всій Україні, але, може, в нашому місті це в якийсь найбільш очевидний спосіб можна побачити, скільки побудували церков різних віросповідань, різних обрядів, скільки в тих церквах є молитви, скільки є різних спільнот, скільки є катехізацій, скільки реколекцій. Скільки є праці з дітьми, з молоддю, з дорослими, з подружжями, то все відбувається, слава Богу. Думаю, що там, на жаль, змарнували той час. Зрозуміло, є там також священники, є і Римо-католицька церква, і греко-католицька, і православні, і інші. Але здається, що 30 років пройшло і так сильно, в такому релігійному сенсі, ця країна не помінялася. Напевно, які приклади тих змін може бути ваш храм величезний, гарний, який з великою пожертовністю будував ксьонц Андрій Єдєвка. 30 років вже існує наша парафія, розвивається. 7 років тому був храм освячений, тому ті свічки запалені за Хелуші 12 на пам'ять тої чудової події, яка тоді відбувалася. Жара була така сама, як сьогодні, скільки пам'ятаю, вже ще більше. Але багато чого за 30 років помінялося. І треба нам, дорогі брати і сестри, молитися за те, щоб власне це сталося. Щоб знову настав мир, щоб всі народи вернули на дорогу спасіння. Там
2004 році наш архієпископ Мечислав був в такій санктуарії в Радзиміні, це під Варшавою, там санктуарія Івана Павла II, він там звучав реліквії святого папи. І там були власне такий храм, який буде присвячений Святому Богу, святому Івану Павлу II, а з того боку, що це буде для вшанування перемоги над Росією в 1920 році. І там є така цікава історія. Я вже колись чув про це, але дуже мало поляків про це знають. Ось ми називаємо цю битву під Варшавою 15 серпня. Ми називаємо її чудом над Віслою, цуд над Віслою. І ніхто не знає, чому то так цуд над